Привіт, Юре. Алло, всім привіт. Мене Привіт, чути привіт. нормально? Прекрасно чути, видно. Ти не знаю, чи ти знаєш, але я дуже люблю особисто кожного представляти на півораті. Ти вже чув пару Давай. слів про Я чув Антона. про Антона, да. От, мені дуже цікава твоя історія. Хотілося б дізнатися насправді більше, що ти почав свій шлях з розробника, потім став PM, а зараз відкрив свою компанію. Тому проконсультуй, будь ласка, Антона, щоб він теж по результатам відкрив свою компанію, і ми нарешті насолодилися його підходами в менеджменті, а не тільки в програмуванні. От, мені багато розповідали про тебе і казали, що ти дуже веселий хлопець, і що ти з легкістю йдеш по життю. І мені здається, що ті колеги під крилом, які працюють під твоїм крилом, вони тебе люблять і поважають. А це Це великого класно. вартує. Дякую за теплі Кажуть, слова. що перед початком кожного серйозного мітингу ти закидуєш якісь смішні мемчики. Сьогодні буде, чи ти будеш дуже серйозним? Ні, я подумав, що у нас така серйозна ком'юніті, що треба заходити Ми... все дуже строго. Але в процесі щось з'явиться. Да. Я люблю веселий режим, веселий ритм. Ти Що ж, я побачиш, що почну. ми тут взагалі не серйозні від слова зовсім. Тому, будь ласка, почувай себе як вдома. Я тебе вітаю з дебютом і бажаю тобі, щоб ти отримав насолоду під час того, як доповідав. А ми, як завжди, тебе підтримуємо в чаті і питаннями. Успіху тобі! Супер, дякую. Я тоді перейду одразу до своєї презентації. Все є, супер. Чуєте мене і екран бачите, да? Да, про нас Ну що точно. ж, сьогодні поспілкуємося про більш ця половина півроку буде про більш технічну тему. Перше, всім ще раз привіт. Дякую, що дозволили прийти і одразу виступити. Я вперше в цій ком'юніті, і мені цікаво було послухати попередню доповідь. Моя. Точніше, наша сьогодні більш проста, мабуть, і прикладна. Власне, для початку представлюся, мене звати Юрій Дрозд, я CEO і архітектор компанії. Власне, я граю цю роль вже 3 роки. Я люблю собак. В принципі, це все, що про мене потрібно знати. Сьогодні мені буде допомагати наш інженер Станіслав Стас. От він найкращий тімлід, як мінімум, по своїй же версії. Про нашу компанію, да, там одразу було запитання в чаті. Власне, наша компанія називається Blackbird Lab. Ми насправді знаходимося в Києві, тому, наскільки я розумію, півроку як львівська ком'юніті, ми сьогодні на виїзді, хоч і онлайн. Насправді, ну, це досить молода компанія. У нас проекти з Штатів і Канади, і от, власне, сьогоднішня тема буде про якісь із них. У нас близько 50 чоловік, наближаємося до 60, і насправді Ruby це не основна наша експертиза. Ми не Ruby First компанія. У нас є на бекенді Ruby, Python і Java, 3 таких основних технології. І на фронтенді ми в основному пишемо на React. Але сьогоднішня тема вона буде насправді більше не про Ruby і Kafka з DynamoDB. Вона в першу чергу буде про Kafka, тому що ми її використовуємо не тільки в Ruby, а й в інших мовах. І, власне, тому я розповідаю, бо приклав до цього трошки руку. Власне, ми працюємо з Ruby, мабуть, уже ну, там, 3-4 роки, і починали ми з класичного рельсового моноліта. І от потрошки-потрошки ми перейшли на таку distributed архітектуру, яка backed, як кажуть, by Kafka, і от про неї піде мова. Власне, адженда. Спочатку я хотів би розказати трошки, що саме ми будували, да? Яку задачу ми рішали. Ми, як команда інженерів, компанія інженерів, да? Ми в першу чергу намагаємося вирішити якісь реальні проблеми, а не робити resume-driven development, що часто можна ну, зустріти, коли появляються якісь нові технології. Тому поговоримо потім одразу про архітектуру і техстек, який ми вибрали. Власне, про саму Kafka як інструмент, що вона робить, для чого, що вона влаштована. І про певні челенджі. Насправді, ми сьогодні приготували велику-велику доповідь, яка точно не поміститься в наш таймінг, того нам довелося зрізати це все до одного челенджа, який ми в кінці покажемо, такого досить прикладного, да? І там підсумуємо і закінчимо. Власне, питання задавайте в чаті, також в кінці залишимо час поспілкуватися на якісь теми. Тому що ж, перейдемо одразу до проекту, да? Власне, як я сказав, у нас проекти американські і канадські, конкретно цей це канадський. Ми, власне, такий distributed team.
Ця компанія, вона дуже велика, і у них основний продукт – це мобільний аплікейшн, в якому звичайні люди просто шукають знижки. От якби цей аплікейшн працював в Україні, то в нього можна було би зайти, побачити сільпо ціну тижня, можна було побачити епіцентрі знижки на весняний сезон шашликів і, чи там, не знаю, будматеріалів. От, власне, це концепція, цьому аплікейшну вже мільйон років, і там є все. От Walmart і Home Depot – це от наші сільпо чи Ашан і епіцентр. Власне, куча-куча різних даних, і інженерна команда там близько 250 чоловік, і ми також являємося її частиною в Україні. От 3 роки, тут в мене трошки побитий слайд, оця компанія, вона перейшла в цілому, вся компанія перейшла від монолітної класичної архітектури, яку було важко мейнтейнити, до от меншої такої мікросервіс-бейст. І ми в цьому приймали безпосередню участь. І от сьогодні покажу приклад системи, яку от, власне, ціль самого проекту. От ви уявили собі, да? Є компанія, багато даних, вони всі живуть в якійсь великій-великій базі. І от задача конкретно нашого проекту, появилася необхідність із цього великого пула витягувати фіди. От фіди, причому такі, що їх можна зробити мануально. Власне, всі дані, вони геотаргетовані. Відповідно, кожен айтем, який можна зустріти в цьому аплікейшені, він діє в якійсь конкретній геолокації, в якомусь зіп-коді. Відповідно, навіть маючи один айтем і взяти всі зіп-коди у всіх Штатах, в нього може бути 50 тисяч версій. Власне, да? І от задача нашої команди була побудувати таку систему з фронтендом, де operations команда зайде, вибере там якісь суперкласні айтеми і витягне їх всі свій файл, який потім піде, а ще краще всі свій endpoint, який буде live. І вона потім піде просто і використає цей endpoint там для своїх маркетингових чи інших цілей. Да? І от ми зробили, власне, такий от продукт, це невеликий скріншот, такий контент-менеджмент інструмент, нічого в нього такого супер особливого немає, ним користується всього 20 чоловік, в нього доступ до великого-великого пула даних, і в основному ці CSV файли, про які я сказав, їх потім використовують в Facebook і в Google. Через різні агенції, там купа брендів. В результаті, коли це все починають юзати, воно виходить досить такий heavy usage, хоча інструмент, по суті, наче досить простий. І от як би ми побудували цей проект ще 2 роки назад? Так же, як і ми будували їх 4 роки назад, і ця компанія будувала їх 8 років назад, це був би якийсь невеликий Chrome фронтенд, був би монолітний бекенд, от ця синя хмарка, був би MySQL, такий гігабайт на 100, можливо, на 150. І, власне, вже існував такий механізм для того, щоб сінкати дані між різними монолітами, тому що все-таки в одному моноліті це вже було нереально мейнтейнити. Він був побудований на колінках, можна сказати, через S3-бакети. В S3-бакети загружалися якісь дампи бази даних, потім був якийсь скрипт, цей скрипт їх в базу локальну чи базу конкретного сервіса підкидував. І воно досить стабільно, деякі з цих проєктів ще досі в продакшені нормально працюють. Але ми свій проєкт будуємо вже десь рік, і ми побудували його по-іншому. Власне, ось нова архітектура, вона тут немає мільйона мікросервісів, ми не йшли дуже дрібно. По суті, ми замість одного побудували 3. Ну, там 4, і потім ще десь поруч 5 лежить. Але в цілому в чому ідея? У нас є певний мастер-сервіс зліва. Це всі умовні назви. От в ньому лежить оцей великий пул даних. Ну, там 100 гігабайт, 150, вони постійно рефрешуються, кожну годину там щось з'являється, щось удаляється, експайрюється, додається і так далі. От, і цей мастер-сервіс все пуше в кавку, наш сервіс A бере з кавки, щось там робить, пише MySQL, викладає в наступну кавку, в топік. Сервіс B бере звідти, і ще з якихось інших топіків, складає там, другого сервіса у нас DynamoDB під капотом, у нього є фронтенд, він такий плюс-мінус класичний рельсовий аплікейшн, тобто у нього є CRUD операції, юзер ролі, SSO, ну такі речі. І потім він також викладає в якусь там 5-ту вже чи 10-ту кавку, яка джойнить ще із якихось кількох, скажімо так, кавок. І от сервіс C, у нас у нього якраз ті CSV endpoint'и, і у нього також DynamoDB. Відповідно, сьогодні я хочу розказати про те, чого саме ми побудували це таким чином, і оця event-driven або мікросервісна архітектура, чого от вона саме так виглядає, де ми напоролися на якісь проблеми, і чи варто взагалі йти цим шляхом. От. Власне, хотів би поговорити про
про плюси-мінуси якісь KPI, я не зміг зібрати багатьох, тому що насправді ми не порівнюємо систему, яку ми переписали з моноліта на мікросервіси. У нас просто є схожа система монолітна і схожа система мікросервісна. І якщо ми говоримо про Data Delivery, то в моноліті через той скрипт в S3 бакетах, який насправді був досить такий не скейлабл, Data Delivery десь до 5 хвилин займало. Тобто нові дані появилися в мастер-сервісі до даунстріма, вони добігали хвилин через 5, інколи через 10, інколи скрипт ламався, вони добігали через день. От в Kafka-based мікросервісах, так як ми використовуємо Kafka, про яку ми трошки поговоримо, там практично миттєво ці дані прилітають, що, в принципі, є великим плюсом. Далі, якщо ми говоримо про скейлінг, сам по собі монолітний сервіс досить важко скейлити горизонтально. От, і, власне, ми це робили, як правило, мануально. У нас, так як ця система, вона по шопінгу, на Black Friday у нас X2, X3, X5 трафіка. І от перед Black Friday ми цілий місяць строїмо нову інфраструктуру, докидаємо 5 чи 10 серверів у кластер, розширяємо load balancer. З Кафкою, так як, в принципі, вся архітектура мікросервісна, вона докеризована, деплоїться в кластер, по типу Kubernetes. Автоскейлінг, в принципі, автоматичний. Настроїли рули, і все заскейлилося відповідно до KPI-ів. Та ж сама історія стосується деплойментів. Монолітний цей сервіс. Ну, тут також варто уточнити, що це конкретно наш сервіс, тому що він був заскейлений. В нього було там 10, 5, 10, 20 інстансів. От деплоймент займав до 30 хвилин, це ще, в принципі, м'яко сказано. Інколи він займав до 2 годин, тому що ці ролінг апдейти. Ми Blue Green Deployment було дуже важко зробити. І сам сервіс, в принципі, дуже довго рестартував, поки підтягував всі дані, був певний, щоб позбутися даунтайма, нам доводилося там, грубо кажучи, танцювати з бубном. З мікросервісами, які у нас на Кафці, в принципі, за 5 хвилин у нас є сервіс, якого там 20 інстансів, можливо, 25. В принципі, новий білд залетів, і за кілька хвилин вони всі ролінг-апдейтами проапдейтились. От, тобто ми пришвидшили Data Delivery, у нас став легший скейлінг, і, в принципі, деплойменти. Так ми дуже часто деплоїмо, там, можемо раз в день, можемо тричі в тиждень, наприклад. Деплоймент для нас це time-consuming задача була, і, в принципі, тут ми її вирішили. Я ще додам метрику, яка зветься Ease of Development. Це суб'єктивна метрика, насправді. Є така ідея, що моноліт девелопити, в принципі, не так легко. Тому що, коли в команду приходить новий ньюкамер, у нього один день займає сетап локальної машини. По тій причині, що йому треба десь взяти якийсь великий дамп, для того, щоб сервіс підняти локальний, йому треба знову-таки потанцювати біля нього. Я бачу моноліти, в яких сетап займав одну годину, але це був один із 10 монолітів. Більшості це, в принципі, було важко зробити, як мінімум з точки зору сетапу environment. Ну і потім, відповідно, pull request, тести, деплойменти. Ну, я говорю не конкретно про наскільки важко писати код, робити select в базу чи зробити endpoint. Я говорю про те, що оточує ці стандартні речі. У випадку з мікросервісами, Kafka-based, не Kafka-based, насправді тут великої різниці немає. Кожен окремий проект, якщо слідувати 12-факторним правилам побудови мікросервіса, от кожен із них повинен, в принципі, бути невеликий і запускатися швидко в секунди. Да? Відповідно, підняти собі такий сервіс, швиденько нам щось додати, зробити піар, задеплоїти його набагато легше, ніж от підняти моноліт, розгорнути. Тобто будь-яка задача, автоматично estimate стає трошки менше через такий от свіч, точніше його легкість. От. Зараз у нас тепер буде інтерактивний такий момент. Я би хотів запитати у нашої аудиторії, який досвід із мікросервісами, власне, є у вас, для того, щоб я зміг трошки підкалібрувати наступний блок. От. Це краще зробити. Я тут, я вже включила. О, все, появився. Опитування. Так, пол появився. Беріть участь в опитуванні, щоб ми не в плюсики в чаті ставили. Да, запрошуємо всіх проголосувати. Поки що, от попередньо, поки ви голосуєте, підсумую. У нас там багато рубі-сервісів рельсових, вони всі рельсові насправді. І там всього кілька без рельси. І у них була стара архітектура, і ми прийшли до чогось нового, і це нове, в принципі, ботом-лайном являється Kafka. Да? Зараз ми поговоримо про те, чому Kafka, наскільки це ок, не ок.
також торкнемося трошки DynamoDB, хоча насправді у нас друга половина цієї доповіді була би сфокусована навколо Dynamo. Я проголосую також. Так. І як би мені тепер подивитися результати? Я тепер тобі їх розкажу. Давай. Поки... Так, у нас вийшло, що 20... на першому місці No Experience at All, 27%, на другому Relevant Production Experience, 29%, і 44% Limited Experience. Ось так. Ну, власне, скажу чесно, в мене також limited experience, того в середньому чули, бачили, працювали. Давайте ж тоді перейдемо до того, що у нас. Ага, все, мені також прийшли limited experience. Супер. Власне, техстек, да, в якому ми зараз працюємо, Rails, AWS, все у нас в Амазоні, все докеризоване. Ми використовуємо MySQL в якості SQL бази даних, точніше RDS MySQL, да? І DynamoDB як амазоновський NoSQL, аналог Монги, можна сказати. Також у нас є, також у нас є Kafka і React. В принципі, нічого нового. Конкретніше про наш цей проект, про який я зараз розповідаю. От у нас бекенд Ruby 2.5.5, трошки припали пилюкою, треба буде апдейтнути, рельсаша 5. У нас REST і Kafka, GraphQL тут на цьому сервісі немає. Фронтенд у нас на 16-му React, на ECMAScript з Redux. Інфраструктура. Це, я про інфраструктуру сьогодні розповідати не буду, але якщо зовсім коротко, то у нас є Elastic Container Service Cluster на, мабуть, 500 EC2 інстансів, куди ми деплоїмо, ну, я не знаю, мабуть, 1004 різних інстансів мікросервісів. Всього мікросервісів, мабуть, штук 300, але от всі вони скейляться від 10 до 20. Один мікросервіс може бути. У нас це в компанії один великий кластер, яким всі користуються. Ми також побудували навколо нього певні інструменти для того, щоб спростити доступ між командами, між девелоперами, тому що команд також багато, щоб один одному на ноги не наступати. От. Це, в принципі, все, що я хотів сказати про інфраструктуру. Вона make sense саме тому, що вона дає нам можливість деплоїти мікросервіси, кожен з яких можна скейлити горизонтально за кількістю інстансів. І звичайні наші числа – це 10-20 мікросервісів. Тепер, власне, давайте поговоримо про Kafka. Да? Так, з мікросервісами вже всі трошки працювали. От Kafka, по суті, да, це event streaming платформа, це PubSub система, це message broker. І сама по собі вона є open-source проектом, Apache ліцензія. Да? Проект досить великий, на GitHub дуже багато комітів, відкритих issues, дуже активний проект девелопиться по сьогоднішній день. 70% Kafka написано на Java, 30% написано на Scala. Власне, це Java проект по великому рахунку. Scala – це Java language, subset. Да? І з самого початку взагалі тренд і usage Kafka був у Big Data. Сьогодні я не знаю, чи хто ще називає Big Data Big Data, ми вже її називаємо просто Data. От ми в компанії також працюємо з Spark, працювали з Hadoop. От Hadoop це один був, скажімо так, період, коли появився Spark, а з часом Kafka, хоча мені здається, вони плюс-мінус однаково появилися. От Kafka почала набирати дуже великої популярності. Spark дуже такий потужний фреймворк для Big Data, для in-memory різних калкулейшенів, і Kafka дуже класно з ним працює. Spark сам написаний на Scala, Kafka, Java плюс Scala, власне, мабуть, та частина, яка коннектиться, і коннектори написані на Scala. От, і Під останнім часом, це період, можливо, до 5 років, 3 роки. Ми особисто років, ну, десь 3, да, працюємо, можливо, 2. Працюємо із Кафкою. І взагалі такий тренд спостерігається. Тобто навіть якщо зайти на сайт Кафки і подивитися інтро-відео, usage основний розповідається для event-driven системи, а не для data engineering. І от, власне, ми, по суті, таким от шляхом і пішли. Да? Тобто у нас також тепер event-driven система, мікросервісна. І зараз ми трошки більше поговоримо, що ж таке саме по собі Kafka. Да? Давайте почнемо з event-стрімінгу. Да? Він не завжди мікросервіс, а означає event-стрімінг. І це, мабуть, основний difference, да? Основна різниця між Kafka-based мікросервісами і взагалі PubSub-based мікросервісами і більш класичними мікросервісами, які десь з кимось спілкуються по API. Да? Власне, івент
Да? От це, весь ця концепція, вона полягається на івент, і івент – це зміна стану об'єкта. Тобто основна різниця між от класичним ORM, монолітним, можна сказати, майндсетом, це те, що є state, в базі даних лежить об'єкт, entity, да? І ми в будь-який момент getаємо цю entity з бази, і от у нас є поточний стан. У випадку з Kafka ми не передаємо цю модель Kafka, ми, чи PubSub системи, ми передаємо через брокер, через топік, ми передаємо зміну стану. Відповідно, коли в моделі щось зміниться, ми не обов'язково передаємо всю модель, її новий стан, да? А ми передаємо, можливо, тільки дельту, що сталося. Більше того, багато бізнес-задач, вони насправді дуже важко їх покладати на таку річ, як state, да? А все-таки багато бізнес-об'єктів являються івентами самі по собі. Да? Особливо, якщо ми говоримо про аналітику, наприклад, да? Або ми говоримо про Internet of Things, там, де, в принципі, це все є біконами, сигналами, які просто потрібно опрацьовувати. От, по суті, Kafka – це івент-стрімінг-платформа. Івент – це отакий от квадратик, да, якийсь меседж. І атопік – це, по суті, це аналог Q-шки, по суті, топік і Q, там є невелика різниця. Q – консюмери будуть боротися за те, хто візьме меседж. Топік – доступний всім. От в Kafka немає поняття Q, є поняття топіка. І всі івенти, вони кладуться в цей топік по принципу FIFO, да, first in, first out. Відповідно, є продюсери з одного боку, є консюмери з другого боку. Все дуже просто. Відповідно, тепер, як ми це використовуємо? Є монолітна архітектура. Так, як я показав на одному з попередніх слайдів, є кусок кода, він великий, є в нього масивна база даних, є в нього API. От, все працює, будь-яка entity доступна просто із Active Record, генерується SQL, витягується все. Інколи бувають проблеми з перформансом, примотали memcache, все супер. Це ми так робили, ну, мабуть, проекти. Досі ще багато таких проєктів є, але це був безумовний тренд і єдиний спосіб написати софт років 10-15 тому, да? Можливо, і більше. Далі я поставив мікро в дужечки, да, тому що це такий псевдомікросервіс, псевдомікросервісна архітектура. Я бачив такі проекти, сам їх, на жаль, писав. Це коли в нас такі сервіси, вони просто скейляться. Тобто ми тепер кожен якийсь окремий піддомен виносимо свій сервіс, ми йому чіпляємо базу, вже появилися NoSQL, о, класно, вже тепер є одного SQL, другого NoSQL. Це був одним із поштовхів розбивати на різні сервіси, бо мейнтейнити 2-3 бази трошки напряжно. І були gateway, якісь проксі, не проксі, мікросервіси спілкувалися між собою. Відповідно, там мікросервісу А потрібно інфа мікросервіса Б, він сходив його по ресту, зробив йому кол, отримав цю entity, десь там закешив її чи не закешив. От, в кращому випадку десь засінкав її собі в базу даних. От. Цей тренд я, наприклад, бачив років, ну, 8 ще тому, працював особисто на такому проєкті. Да? А зараз же от, власне, event-driven архітектура від попереднього слайду небагато чим відрізняється, за виключенням того, що комунікація по API строго настрого заборонена. Вся комунікація йде через message broker. В даному випадку я написав Kafka топіки. От в цьому прикладі, да, наприклад, у нас є якийсь сервіс, в нього є своя база даних. От все, що він овнить в своїй базі даних, він пушить також в Kafka топіки. Будь-яку зміну стейту, будь-який івент, він пушив Kafka топік 1, 2, 3, 5, неважливо. Інші сервіси їх звідти отримують. Кожен сервіс сам по собі, ідея в чому? Він повинен обробляти цей івент, дивитися, він йому підходить, не підходить. Якщо підходить, хендлити його відповідно до своєї бізнес-логіки. Відповідно, сюди можна покласти lifecycle об'єкта, entity, да, якогось active record, що коли він створюється, в Kafka topic пишеться message create. Відповідно, всі, хто до нього засубскриблені, собі також зроблять його копію. Відповідно, якусь доменну модель можна сінкати між різними мікросервісами дуже легко. Відповідно, апдейти – це також меседжі в топіку. Кожен отримає цей апдейт. Кому потрібно захендлить, кому не потрібно захендлить. Більше того, кожен із мікросервісів, якщо у нас велика entity, там 50 полів, наприклад, да, якась транзакція, а якомусь сервісу потрібно тільки 5, він підраховує статистику по юзеру, да, йому потрібно тільки user ID, там, transaction ID, ще щось, то він буде брати тільки 5, йому не потрібно всіх 50. Відповідно, сінки через Kafka, от доменних моделей, це один, ну, це, мабуть, основний use case, скажімо так. В нашому випадку, в нашій компанії, у нас є от велика доменна модель, ми про неї ще сьогодні поговоримо, вона прям, ну, масивна дуже. Її сінкати через S3 bucket, через API, ну, просто неможливо. Того ми всю вигрузили в Kafka топіки,
І далі, що це нам дало? Кожна із команд, яка будує свій новий сервіс, в якийсь момент ми просто перестали вже знати, хто із команд, які команди, точніше, юзають наші дані. Тому що вони в топіках, кожен собі зайшов, консюмера створив, доступи собі, там, наші тулзі виписав, ACL, до цього топіку. І все, в принципі, він собі бере із нашого топіка ті дані, які йому потрібні, зберігає в своїй базі, можливо, трансформує їх в цей момент. І працює з ними відповідно до своєї бізнес-логіки. Наша команда автоматично перестала бути певною депенденцією для всіх нових проєктів. Тому що, в принципі, кожен новий проєкт, в них появлявся якийсь use case, щось там трошки треба було заджойнити все-таки цю стею entity, а потім засінкати. Тут все, це все пропало. Тепер це, скажімо так, проблема кожного проєкту. Я хотів запитати знову тут, да, з якими меседж-брокерами спілкувалися ви і працювали ви, тому що зараз ми перейдемо саме до структури і принципу роботи Кафки. От, можемо запустити черговий інтерактив. От, я проголосую також в цьому опитуванні. Я працював до Кафки з не так уже багато брокерів. Я там бачив, була WebSphere MQ, була Rabbit. Redis не можна брокером вважати. Був амазоновський SQS. В принципі, мабуть, все. Можливо, якісь екзотичні речі потрапляли на очі, але Kafka, в принципі, і за останні кілька років для мене це основний новий брокер, я якихось нових таких цікавих не зустрічав. То поки ще всі голосують, я підсумую, так? Да? Повернуся на оцей слайд. Event-driven архітектура, в даному випадку, основною бекбоуном, скажімо так, являється власне меседж-брокер. Це може бути Kafka, може бути інший меседж-брокер. Насправді Kafka може бути overkill для невеликих систем, для невеликих проєктів. Це досить такий heavy soft, який не так уж і легко деплоїти, хендлити, який нормально бере ресурсів хардверних. Основна ідея в тому, щоб була PubSub-система, і кожен мікросервіс був сам по собі з кластера топіків або к'юшок, міг отримати доменну модель або ті дані, які йому безпосередньо потрібні. У нашому випадку ми пішли далі і всі мікросервіси між собою сконектили через Кафку знову таки. Тобто, коли нам потрібно буде в нашому продукті побудувати ще один мікросервіс, ми до свого же топіка підключимося. І ця штука дуже нам допомогла взагалі як організації і нашому проєкту особисто. Значить, в мене є результати пола. Значить, very limited experience 72%, mostly working with brokers, but not Kafka 18%, 10% actively using Kafka in production. У мене є відчуття, що actively using Kafka in production може бути хтось із наших. В цілому, message broker, як я надіюсь, ви правильно зрозуміли, що message broker це не Kafka specifically, да? А от message broker як такі. Давайте тоді перейдемо власне до архітектури Kafka. Я постараюся пояснити її просто. Власне, message broker це такий софт, в якому живуть оці топіки. Да? Топіки або к'юшки в випадку з WebSphere MQ, наприклад, там були і топіки, і к'юшки. Да? Власне, брокер це оцей софт. Він задеплойний на якийсь сервер. В нього є топіки. Це такі собі бізнес-ентіті. Зліва в нього є продюсери, вони кидають рекорд. Справа в нього є консюмери. У випадку з Кафкою, для того, щоб досягнути такого ultimate performance, а Кафка вона дуже перформант. Вона доставляє меседжі. В принципі, з швидкістю до 10 мілісекунд. Тобто це порівнюється з, ну, в принципі, з кешом, з хорошою новоскейльною базою даних, в якій, ну, так, середньому даних. Кафка робиться на будь-якому скейлі, їй тільки потрібно дати правильне залізо. І робить вона це за рахунок от такої штуки, як партішени. Кожен топік, який ми створюємо в Кафці, коли ми створюємо його, ми кажемо, ага, я хочу там 5 партішенів. Це означає, що Kafka розб'є його на 5 таких от блоків і буде зберігати пропорційно ці меседжі відповідно в кожному партішену. Коли до цього топіка будуть підключатися консюмери, і тут я хотів би трошки розповісти, чому тут є консюмери і консюмер-групи. Вони будуть відповідно конектитись до
правильного топіка у правильному партішені. Власне, якщо ми подумаємо про консюмер, один топік, один консюмер, тут все просто. Складніше стає, коли появляється консюмер номер два. Нам з точки зору брокера потрібно консюмерам дати опцію. Коли приєднується до топіка новий консюмер, він може читати з початку топіка, з першого, по принципу FIFO, да, з першого меседжа. А ще він може читати наступний меседж, який йде після того, який прочитав попередній консюмер. Відповідно, оця штука називається consumer group. Коли ми пишемо один сервіс, і ми скейлимо мікросервіси свої із одного інстанса до 20, але в них все одно шарит база даних, в них одна база даних, ми їх об'єднуємо в одну consumer group. Вона так і називається в Kafka. Consumer group, в нього є ID, в конфігу пишемо consumer group ID, там, A. Це буде означати, що Kafka розіб'є наші консюмери з одної consumer групи рівноцінно по всіх партішенах і буде давати їм меседжі без повторів. Більше того, Kafka гарантує, що в межах одного партішена порядок delivery меседжів буде збережений. Відповідно, якщо ми в партішен написали 4 івента, перший івент – це create entity з айдішником 1, другий івент – це update цієї ж entity, третій івент – це update цієї ж entity, а четвертий – це delete entity з айдішником 1, Kafka гарантує, що якщо всі ці меседжі не знаходяться в рамках одного топіку, а вони швидше всього будуть знаходитися в рамках одного топіку, в Kafka є вбудовані механізми для цього, то консюмери будуть отримувати ці меседжі в тій же послідовності. Create, update, update, delete. Не навпаки, не паралельно, да? Тобто от, строго в цій послідовності. Це основний момент, який потрібно знати про відмінність консюмера і консюмер-групи. По суті, всі консюмери, вони сегреговані по групах, і ці групи, вони там є спеціальний якби, процес, називається балансинг, коли Kafka розподіляє всіх консюмерів з одної групи між партішенами. І ми ще трошки поговоримо про те, як правильно писати свої консюмери, для того, щоб отримати той ultimate performance, який на бікдаті всі получають. Ми ж теж ну, в наших класичних веб-проектах хочемо його отримати. Ми працюємо з AWS, з AWS, Amazon Web Services. Да? І в Amazon є дуже багато менедж-сервісів, які роблять, в принципі, все з розробників, мінімізують ефорт по DevOps. З одного боку, з другого боку, створюють нову категорію DevOps'ів AWS. Там, де навіть менедж-сервіси, треба все одно DevOps, який буде менеджити, AWS-ом сервіси. Я вставив цей скріншот, який пояснює, в принципі, прайсинг. Коли я сказав, що Kafka дорога, та й Kafka є опенсорсним проектом, її можна скачати, задеплоїти на один віртуальний сервер, можна і в Docker засунути, і, в принципі, все. Але можна взяти out of box Kafka в Amazon, і ось в них прайсинг йде за годину. Це прайсинг, по суті, сервера, який лежить під Kafka. Також там є прайсинг за гігабайт інформації, ну там 10 центів за 1 гіг. Відповідно, якщо там зберігати терабайт, то да, там буде типу $100. Да? А якщо там зберігати для наших софтверних потреб, якщо ми ще чистимо свої топіки, нам там, в принципі, 200-300, ну 100 гігабайт – це за очі, мені здається. Я розповім, чому сторидж в Kafka не є проблемою. Але якщо ми беремо менедж Kafka і множимо 720 годин в місяці на ці числа, то ми... Ой, я себе щось чую. Зараз я спробую пофіксити, можливо, хтось розуміти все. Так. А якщо ми беремо сервер менедж Amazon, то сама маленька Kafka в місяць буде коштувати $30. Отут. Наступна буде вже 120. Якщо не помиляюся, звісно, якщо я помножу 720 на 00456. Це $32. А якщо помножу на 21, то це 150. Відповідно, от різниці, ну, вибір не такий уж і великий. Або платимо 30, або платимо 150. В нашому випадку ми не використовуємо цей сервіс глобально по тій причині, що нам потрібно було би ну, щось типу M5 12X Large. І це було б $5 в годину, і було б, відповідно, 3,5 тисячі в місяць, 40 тисяч в рік. Ми пішли трошки дешевшим способом, ми деплоїмо кластеризовані, докеризовані Kafka брокери в той же самий ECS-кластер, в якому на нас лежать мікросервіси. Справді, ми потім зробили окремий ECS-кластер для неї, тому що були проблеми з менеджментом кластер, в якому і Kafka, і не Kafka.
Але глобально її можна задекоризувати, закинути в кластері. Все буде класно, буде трошки дешевше. Для своїх потреб невеликих, замість Rabbit можна взяти саму маленьку Kafka. І, в принципі, теж вистачить. І знову-таки, повертаючись до нашої архітектури, тепер хочу, поговоривши про це все, хочу розказати трошки деталей про саме нашу архітектуру. Власне, із мастер-сервіса у нас ми консюмуємо приблизно із там 15 топіків, можливо, з 20. Кожен із цих топіків має свій скейл. Найбільші топіки, які у нас є, мають більше мільярда повідомлень. Це самі-самі такі гранулярні entity, можна сказати, конкретно оцей от айтем, на який є ціна в конкретному постал-коді. Тобто, якщо у нас є 1000 айтемів, в Штатах є 40 тисяч постал-кодів, що в нас там виходить 4 мільйони, да? Чи 40 мільйонів, 40 мільйонів тільки цього айтема. Да? Таких айтемів дуже багато, але насправді вони не всі індивідуально в кожному постал-коді. Воно айтема може бути 1000, може бути 1500 постал-кодів, може бути 5 постал-кодів. Наприклад, якщо візьмемо Нью-Йорк, да, там 5 постал-кодів, а живе в ньому там 2 мільйони людей, наприклад. Да? Тому у нас є дуже великі топіки, є топіки поменше. Що в нас робить перший сервіс? От, власне, проблема того, коли домена модель появляється в 20 різних топіках, це в тому, що потім їх на іншому кінці, от у нас на сервісі А, їх треба зібрати назад для того, щоб можна було їх джойнити. От, що ми робимо в даному випадку? Ми беремо із топіків тільки ту інфу, яка потрібна для нашого сервісу, пишемо її в MySQL, тому що, по суті, структура реляційної як була, так і залишилась. І вже із цієї реляційної структури ми, джойнивши певні entity, отримуємо нашу одну, всього-навсього одну, але це у нас master entity, скажімо так. Це у нас merged item, ми його називаємо, куди ми всунули все, що нам необхідно для того, щоб сервіс B працював. І в сервіс B у нас DynamoDB, відповідно, так, Dynamo – це NoSQL-на база даних, нам потрібно позбутися по максимуму реляційних залежностей. І, власне, сервіс A у нас з'явився не одразу. Ми почали, насправді, з сервіса B, і коли ми засінкали 20 топіків, 20 дайному таблиці, потім попробували їх між собою джойнити, то ми, ну, в принципі, стрельнули собі в ноги так сильно, що їх чуть не відірвало. Тому ми швидко зробили сервіс A, засунули все в MySQL, забрали з MySQL тільки те, що потрібно, і якщо тепер глобально взяти із балка в 100 гігабайт, які лежать в MySQL, могли би лежати. В нас лежить насправді десь 40, із цих 40, після того, як ми все заджойнимо, сервіс B до нас долітає, ну, можливо, 10. Да? Сервіс B у нас вже працює, це фронтенд аплікейшн, і на ньому вже немає такого великого скейла, до нього постійно прилітають дані. От дані від, з моменту, коли створюється в сервісі мастер, момент, період часу, поки долітають до сервіса B, ну, це, в принципі, секунди, да? Інколи менше. Відповідно, ми позбулися от в цей момент, от data delivery issue, там, де це могло бути 5 хвилин, там, де був би скрипт, який би застрій баки, та оце все копіював. В сервісі B у нас DynamoDB, це не самий очевидний вибір, і, признаюсь чесно, це неправильний вибір для сервіса B, тому що в нього все одно є реляційна структура, у нас є фронтенд, в фронтенді є юзер, у юзера якась там кампейн, компейна є група, у групи є саб-група. І хоч у нас там небагато entity, штук 5, в результаті ми все одно маємо реляційну структуру і намагаємося зберегти її в DynamoDB. В принципі, що таке DynamoDB? Це NoSQL база, заточена під heavy load, real-time performance, яка гарантує, що до 10 мілісекунд будь-який рекорд із терабайта рекордів можна буде достати. Ми там зберігаємо 10 гіг, і ми їх зберігаємо в одній таблиці. Це, власне, була друга частина нашого топіка сьогодні. Ми хотіли розказати, як ми це робимо. Да? Як ми сіквельну структуру зберігаємо на сіквельній базі даних. Але потім у нас уже те, що люди, operation-пользователі із Chrome там населектали, вибрали оці дата-фіди, ми випльовуємо наступний топік, там ще щось підмержимо, якісь постал-коди, і все далі у нас. Отут Dynamo Make дуже великий сенс, тому що тут у нас навантаження досить великий. Цей сервіс на Black Friday, він просто улетить в космос. От. Власне, я знаю, що ми трошки вже піджимаємося по таймінгу, я швидко пробіжуся по тому, от, по продюсеру. От, по суті, продюсер – це той, хто пише в топік. Є різні формати. Ми використовуємо формат Avro. Не знаю, чи хтось про нього чув чи не чув. Kafka підтримує будь-який формат. Можна просто string туди писати, можна JSON, можна паркет, можна protobuf, все, що завгодно. Avro дуже хорошо дружить з Kafka, і в Avro є така штука, як схема evolutions. По суті, що таке Avro? Avro – це JSON, якого є encoding для транспортації. І коли ми беремо 100 гігабайт в форматі JSON, от
по такій, наприклад, схемі. Тут є namespace, type, якесь ім'я, по суті, є поля. Це схоже на JSON-схему, правда ж? Якщо ми це заенкодимо по Avro, получимо такий якийсь кусочок непонятної інфи, який важитиме ну, там, в 5-10 разів менше, ніж JSON. Немає кавичок, немає скобочок, немає пробілів, інтендацій. Avro дуже хорошо дружить з Кавкою, там є невеликий оверхед, треба задеплоїти ще кілька сервісів для того, щоб мейнтейнити ці схеми. Але саме основне, що вона дає, це backward compatibility. Відповідно, у нас є топіки, в яких інфа лежить там 4 роки, наприклад. І схема еволюціонувала вже разів 5, туди додавалося з 20 різних полів. Ми їм всім додаємо дефолтне значення. Ось можете звернути увагу на оцей favorite number. Тут є type null int. Null – це дефолтне значення для тих меседжів, в яких цього поля не було там кілька років тому. Тут можна використати будь-який int. Відповідно, схема і в Avro форматі дозволяє нам гарантувати консистентність цих меседжів і того, що на консюмерах, про які ми зараз швиденько поговоримо, не буде ексепшенів, що ой, прилетів бити якийсь JSON, не вистачає поля, не можеш джойнити, ще щось там і так далі. Рекомендуємо використовувати Avro. Це штука, яку ми украли у дата-інженерів. Вони всі юзають Avro. Avro їм дуже хорошо, класно підходить, бо Spark із коробки підтримує Avro. Ну, нам теж зайшло. З точки зору консюмера все набагато складніше. І складніше, якщо ви хочете добитися перформансу. І це те, про що ми хотіли сьогодні, власне, розказати. І Стас от в кінці зараз покаже кілька прикладів, які у нас перформанс на наших сервісах. Але, по суті, у мене тут є чек-ліст. От. В чому складність консюмерів? В тому, що їх треба скейлити. Відповідно, вони повинні постійно тримати connection з брокером, чи ж якісь сокети там під капотом щось є. Вони не повинні фейлитись на скейл, не повинні конфліктувати. Це основна проблема, коли їх там 20, 30, 40, 100. І от ця read consistency, про яку я говорив, це насправді дуже велика проблема для тих, хто пише консюмери. Тому що у нас в компанії, крім Ruby, ми ще використовуємо Node.js, і ми думаємо, о, класно, візьмемо Node.js і считаємо все з Кавки нодою. Нода бистра, нам буде супер. І коли ми почали це робити, ми дуже швидко зрозуміли, що це була погана ідея із самої суті Node.js. Це JavaScript. Там немає багатоподочності, там є event loop. І цей event loop, там під капотом цей engine, якому прилітають всі івенти, а він їх собі там пріоритизує, так йому там захочеться. І проблема, яка в нас була, пам'ятаєте, приклад, коли розказував про create, update, update, delete? От проблема з Node.js в тому, що навіть коли Kafka гарантує послідовність, Node.js не гарантує, що консюмери в рамках одного процесу Node.js, отримавши підряд 4 кола в асинхронні функції, відпрацюють в тій же послідовності. Хоча воно наче логічно, між ними є затримка там в кілька мілісекунд. І наче би, ну, якщо ми швидко процесом, то проблем би не стало. Але по факту у нас всі логи були всипані ексепшени, що ой, прилетів деліт, а entity немає. Бо деліт прийшов, щось захендлився перший, після нього прилетіло ще два апдейти, якісь непонятно до чого, бо в базі ще нічого немає. А потім create, запоздавший. І ну так от, якщо у нас якісь важливі бізнес-транзакції, то ми замість delete state, deleted state, отримуємо created, взагалі outdated якийсь, ніхто не знає, що це. І це абсолютно неможливо виправити. Можна будувати костелі, локи писати, псевдо на Node.js, там джавісти, хто працювали з багатоподушністю в джаби, прибігають і починають будувати семафори, реентрант локи. Воно все не працює, воно все падає, скейла там абсолютно ніяка не буде, перформансом там навіть не буде пахнути. Тому ті, хто роблять Node.js аплікейшени, за якими стоїть Kafka, вони, як правило, роблять консюмери на Java, просто окремим процесом, ну, або на Ruby. В нашому випадку кілька таких сервісів вижило, скажімо так, природній відбір пройшов, але в них консюмери на Ruby. Тому в мене є дуже кілька простих правил по тому, як добитися перформанса з консюмерами. 50 мілісекундів на один консюм – це дуже дорого, насправді, треба швидше, треба 10-20 мілісекунд. Do not make many calls to the database, not any. Да? Тобто в ідеалі, що таке консюмер? Він отримує Avro message, декодить його, це одна мілісекунда. Бере JSON, в якому X полів, забирає собі ті, які йому потрібні, можливо, трошки їх трансформує, там стрінгу якусь сконкатенує, чи, можливо, число якесь перемножить з другим, і просто пише в базу. В ідеалі, в DynamoDB, щоб потім з неї так же швидко достати. Тобто за 10 мілісекунд засунули в Динамо, потім, коли треба, буде витягнемо і за 10 мілісекунд.
50 мілісекунд, я дуже вагався, що тут написати, 50, 100, 200, 300. Як ви розумієте, будь-який синхронний кол до 50 мілісекунд не влізе сюди. Будь-яку API, да, як мінімум, ну, треба хоча б 100-200 закладати. Тому я не рекомендую робити API-коли, синхронні коли взагалі на консюмерах. Для них потрібно робити окремі сайдкіки, придумувати якісь свої речі для того, щоб, якщо нам потрібно, щось перекласти в чужу апішку. От. Кавка не для того. На консюмері не можна робити коли, тому що рано чи пізно апішка, в яку ви перекладаєте, почне лагати, почне таймаутитися, і кожен консюм, навіть якщо ви зробите його до 100 мілісекунд, в якийсь момент перетвориться в одну секунду, таймаут, і ну, просто буде великий ботлнек. Тут ще додав avoid deadlocks і avoid rebalancing of consumers. Коли я там розповідав про партішени і консюмер-групи, є одне просте правило. Воно там прямо на кавці написано. Кількість консюмерів на нашому сервісі, який консюмить, повинні бути партішени, помножені на scaling factor. Це просто ціле число. По суті, якщо у нас є топік на розбитий на 5 партішенів, то кількість консюмерів повинна бути кратна 5. Якщо ми зробимо їх, якщо ми зробимо 26 консюмерів на топік із 5 партішенів, Kafka кине по 5 консюмерів на кожний партішен, вони почнуть консюмити, вона побачить 26-й, отой лишній, подивиться і скаже, так, стоп, а ну всім стоп the world, подождіть, не консюмте, збере всіх назад, розподілить їх заново, вони опять всі почнуть консюмити, і в неї опять 26-й появиться, вона така, так, стоп, почекайте, опять ти. І от так буде по кругу. Це буде відбуватися кожну хвилину, і консюмери будуть працювати от з таким, якби, ривками. Попрацювали, Kafka всіх затормозила. Попрацювали, всіх затормозила. Більше того, вона меседжі кидає на консюмери батчами по 1000, по 100, дивлячись, як не конфігуруєте. І отак от консюмер процеса 900, а на 901-му Kafka йому сказала, ей, стоп, почекай, ребаланс, вертай назад мені цих 900 меседжів, інвалідуй собі всі датабейс-транзакції, якщо ти вмієш це робити. І якби почнемо заново. Того ребалансинг – це саме велика проблема цих консюмерів. Вона легко вирішується з допомогою цих от скейлінг факторів. Тобто беремо партішен, множимо. І треба просто розуміти, скільки у нас конкретно процесів консюмерів. Да? Скільки у нас інстансів мікросервіса. Якщо у нас кожного мікросервіса один інстанс і один поток консюмера, то тут все просто. Якщо по три, як у нас, то маємо це на увазі, коли рахуємо, скільки нам потрібно інстансів. Це, в принципі, все, що я хотів сказати про Kafka, дуже коротко, можливо, трошки складно, вибачайте, швидкий інтерактив, і перейдемо вже до фінального блоку, по тому, що ж ми там з тою Kafka такого зробили. Поки що такий gut check, як ви думаєте, для вашого поточного проєкту, після того, як ви на це все подивилися, і, можливо, тут трошки неправильне питання, не тільки Kafka, а взагалі, ну, от цей стек, як ми собі зробили, він, взагалі, make sense. Я припускаю, що всі будуть відповідати посередині. От, але для деяких проєктів очікую, що дійсно Kafka make sense. І поки ми голосуємо, я передам, зараз прийдуть результати, і я попрошу свого колегу Станіслава розм'ютитись для того, щоб розказати нам трошки про те, як ми на Ruby консюмимо, що там за бібліотека, які там конфіги, як ми процесом мільярд сообщень там. Досить швидко, скажімо так. Так, зараз я ділюся результатами. Бачиш, тут також все рівномірно розподілилось. Нормально, нормально. Це або якийсь розподіл дійсно рівномірний. Ну, на трілі, очікувано, не скрізь це потрібно, оверкіл. 33% у нас на трілі, 35% у нас could be used, but benefits are not worth it. І тут якраз з цією групою в 35% я би попрацював і розказав, можливо, все-таки там є бенефіти, а 33% вже бачу, що потрібно, і, надіюсь, повернуться потім до цього відео і там щось трошки для себе почерпнуть, ну, або підуть просто на Kafka Apache.org, там все написано, просто, понятно. А я передаю слово Стасу. Стаса 5, можливо, 7 хвилин, бо ми трошки вже затягуємо. Якраз хотіла сказати, що давайте 5-7 хвилин, і, бо дуже багато ще запитань, і треба окремо автопаці кімнати створювати для всіх питань. Погнали на наступний. Це я буду перекладати слайди. Стас, а ти розкажи нам, що ж тут. Окей, всім привіт, мене Стас зовут. Я вам розкажу про Kafka, як ми з нею працювали, і по-быстро, мінімально. Ну, думаю, понятно. В общем, у нас була проблема, тому що нам потрібно було сконсюмити около мільярда записи. И дальше будет скриншот с Datadog. Datadog, кто не знает, это мониторинг, рекомендованная.
Руби Кавкой. Там также есть статс SD, ну, типа мы юзаем Datadog. Вот, типа на этом скриншоте видно, что тут происходило. Это у нас книжка самого Datadog. 1,5 миллиона записей. И если посмотреть на время, то запустили мы консюм где-то какого там числа? С 3 числа до 8 ничего не происходило. Ну, типа, она как бы работала, но консюмила настолько медленно, что вообще было ужасно. Никто не понимал, почему. И вот, все это время мы типа эту кавку тюнили. И когда мы напинили, оно за 3 дня все остановило, все шикарно было. Вот, давай дальше, Юра, покажем, что мы используем. Мы для этого используем 2 гема. Это Kafka, LB-Kafka от Zendesk и типа Phobos. Что 2 гема? Ну, так понравилось мне. Да, типа у Руби Кавки преимущество то, что у него интеграция встроенная с Datadog есть, а у Phobos там больше, ну, удобно консюмеру писать. Вот почему. Ну, по сути, можно одним гемом реализовать все, каким-то там любым, там Руби Кавка, там какие-то еще. Вот. Теперь слайды с самого проекта, именно как у нас устроены конфиг Кавки. Вот. Основное. Я все поля не буду рассказывать, потому что они как бы хорошо задокументированы, можно зайти посмотреть Phobos YAML, там все очень прекрасно расписано. Вот. Основное, что хотел бы тут сказать, Юр, верни назад. Да, вот, это вот Ruby Kafka Reward. Надо ставить желательно его, потому что у Kafka очень много логов, она там ежесекундно пишет, ну, очень много логов, поэтому если выставить какой-то дебаг или инфо, то потом можно проще поменять работу, чем что-то найти в этой карте. Вот дальше еще идут настройки продюсера. Тут из интересного я хотел бы сказать о max buffer size. Это количество данных в байтах, сколько влезет в одно сообщение, что может быть полезно, потому что были ошибки из-за того, что сообщения были слишком большие, и пришлось увеличить этот лимит. И также еще один момент. Это max queue size. Это именно количество месседжей, которые могут в кьюшке находиться единовременно. Если будет переполнение, ну, как бы Kafka не умрет, но будет корни, типа старичок, и тогда проблемы. Вот. Це в кьюшке, яка пише в Kafka in memory. Тобто не в самому топіке, а от на продюсері. Так, что давай дальше пойдем про консюмер, быстренько расскажем. Тут из интересного, что это offset commit интервал, то есть это каждые 10 сообщений коммитится offset на самой карте. Или можно поставить каждые 10 секунд. Или можно поставить offset commit threshold, это количество сообщений, через которые будет offset сливаться. Так, потом что тут еще из бэков, это та штука, как часто идет обращение к самой Kafka раз в секунду и минимально и максимально раз в минуту. Вроде я ничего не путаю. На коннекшене. Во время коннекта первого. Да, так. Если не получилось с первого раза подконнектиться, то ретрай будет там через 5-10 и не реже, чем раз в минуту. Listener — это именно сам код. Сам код — класс, который консюмит данные, собственно, с Kafka. Тут как бы все предельно понятно. Хендлер — это именно тот самый класс, где идет обработка вся. Топик — понятно, да, к чему коннектится. Группа ID — тоже все ясно. Вот. Из основного хотел бы тут подчеркнуть, это Max Concurrency. Это как бы параллельная обработка данных. Вот. Это количество потоков для каждого листенера. Каждый поток ведет себя как независимый консюмер. За счет этого, когда мы это подкинули, все начало довольно быстро летать. Еще очень важная штука, Юра, по-моему, упомянул, что на консюмере желательно ничего не делать, никаких операций. Ну, какие-то там апдейты, какие-то выборки сложные, потому что это забивает консюмер, все потом стакается. Если что-то нужно в манипуляции как-то делать, лучше все это завернуть в какой-то delay job или куда-то там в background job закинуть, чтобы оно там все обрабатывалось и
Все было хорошо. Кстати, интересный момент, хочу упомянуть по поводу логов. Логи тоже бажано написать. А если писать, то только ID-шники сообщений, чтобы можно было хоть что-то найти. Если писать все сообщения, то, по сути, весь контент топика, если там миллиард сообщений, миллиард записей, сделать в диск, собрать кучу IO операций, это займет миллион років. И у нас все, если у вас контейнеризированные сервисы, воно ще піде в якусь лог-систему, в Kibana, в CloudWatch, і у вас там буде ще лежати там, 20 гіг лишніх логів, які ви ніколи не подивитесь, будуть ускладнювати життя по пошуку всіх інших траблшутінг, всіх інших проблем. Ну, якби консюмер просто в якийсь момент почне загибатися, тому що в ньому буде не хватати його праці, файл-хендлерів там, і так далі. Ну, окей, что тут по сетапу, я думаю, все, можно дальше перекласть. Вот еще один слайд, который показывает перформанс тоже. Он, топик не такой жирный, как предыдущий, но тем не менее, тоже 800 миллионов записей. Также типа чуть-чуть подтормаживало, потом все быстренько втянуло. Вот. И что дальше можно рассказать? Также у нас была тема, что нам нужно было агрегировать данные со многих топиков в один. И для этого в Kafka есть специальный механизм Kafka Streams. Но мы все-таки сделали это на MySQL, потому что... Вот. Потому что это не поддерживается Ruby. Вот почему. По сути, Kafka Streams — это библиотека для агрегации данных с топиков, грубо говоря. Вот, тут появляются типа два новых понятия, это стримы и таблицы. Стримы, грубо говоря, это все события, которые происходят в Kafka, ну, логи, грубо говоря. А таблицы — это агрегированный стрим, то есть можно взять несколько стримов и смержить их в одну сущность какую-то. Все это хорошо, но Ruby не поддерживает. Вот. Ну, для общего развития это прикольно. И еще есть очень прикольная штука. У этих стримов это как Kafka SQL, стрим Hellenic. Он очень похож на SQL. Тут я выписал какие-то базовые команды, типа create stream, там что-то посмотреть, удалить. Должно быть удобно. Так, также есть удобный SLI для этой штуки. Типа заходишь туда, как в MySQL, и начинаешь селектировать, удалять. И все. Вот, я вложился в свои 5 минут. Это все, что хотел рассказать. Спасибо, Стас. У меня передостанній слайд, це summary. Да. То, що ми хотіли сьогодні взагалі сказати, що от ми працюємо 2 роки з Кафкою повноцінно, і багато нових систем, не тільки ця, от ми вже построєно по цій новій архітектурі. Один з основних бенефітів для менеджмента, скажімо так, для архітекторів, для різних команд, для тих, хто дивиться на скейлі, на цю проблему, от, коли в компанії дуже-дуже багато софта. Це уход від моноліта, який тяжко супортить, мейнтейнить, до мікросервісної архітектури. Деякі мікросервіси просто кидають, вони працюють роками, не падають. Їх якби код може будь-який, в принципі, middle senior engineer зайти, почитати і зрозуміти, що там відбувається. Надо тільки знати домінну модель, того, що відбувається в компанії. І в цілому, да, якби наші організації це дозволило робити... великі організації в цій компанії, да, побудувати продукти софтверні набагато швидше, ну, і легше, і їх легше не тільки будувати, а ще й мейнтейнити. Тобто ми від трьох великих монолітів перейшли до 30 різних мікросервісів, активно девелопимо одночасно штук 5, інші, в принципі, ну, нормально працюють. І для нас вибір саме Kafka як PubSub-брокера, да, ми на сьогоднішній день вважаємо, що він був правильний, і так, з Кафкою у нас, в принципі, не було якихось major issues, навіть враховуючи те, що ми її знаємо не менедж Кафку від Амазона, а ми її знаємо по одній простій причині. Вона вийшла в 2019 році, а в 2017 році оцей пілотний проект з Кафкою запустився. Тобто її ще не було, коли ми почали, так і не побачили смисла на неї йти, особливо враховуючи їхній прайсинг. Глобально в нашій компанії, да, ми ж працюємо не тільки з Ruby, ми працюємо і з Java, і з Python. Якби ми стали такими евангелістами Кафки трошки, і стараємося її, от, цю концепцію розповідати і пропонувати саме Кафку в якості от, брокера, особливо для проєктів, на яких є, ну, хоча б там в десятках мільйонів вимірюються івенти. Да? Тобто там не тисяча, а 5 тисяч, хоча б там, ну, мільйонів 10. Да? Тоді Кафка make much sense,
працює швидко і з нею, в принципі. От я коли починавши працювати з Кафкою десь в 2015 році, у мене був такий наставник Кафка, інженер, який ще комітив сам Кафка проект, коли він був не дуже популярний. І от він мені сказав одне просте правило, що коли ти пишеш консюмера на Кафку, це в основному це робота по консюмеру, бо консюмерів багато, продюсер один. Не думай про те, що Кафка не зможе тобі видати там багато інфи. Вона всуне тобі в консюмер все, що ти зможеш взяти. От і ми це перевіряли на практиці, і це дійсно так. Скільки ми там ці консюмери не скейлили, в результаті ботлнек на консюмер. Кафка ні разу не була у нас ботлнеком, що вона не встигає процесити ці дані. Ну, дуже крутий інструмент. І один інстанс Кафки там задеплойний на 2 ядра на 4 гіга оперативи, міг би хендлити, наприклад, всі світофори Києва паралельно. Просто один невеличкий сервак, в нього було б куча сабскрайберів, це були б світофори, і там логіка продюсерів, які б їх включали, виключали. І не було б задержки взагалі. От. Тому класний інструмент, рекомендуємо. Ми взагалі багато з цим працюємо. Якби в мене тут короткий слайд, ми хайримо до себе команду, щоб працювати з цим стеком. Працювати з Кафкою і не тільки, з Руби і не тільки. У нас також є Golang зараз розвивається, але я не хочу довго на цьому фокусуватися, цей слайд повинен був бути тут. В принципі, це все. Останній слайд. Дякую тобі за доповідь. То, що про євангелізм, це 100% так. Тут питань так багато, що реально в мене пропозиція створити окремо автопаті кімнату. Вже таку, ну, я відкритий. Тому теж я в Slack-у півроку, правда? Да? Да, я сьогодні то даже. Зараз я буквально давайте декілька запитань візьму, а решта на автопаті кімнату, бо тут можна реально ще півгодини про це говорити. Так, я собі десь вибрала питання. О, Боже, це так багато. Чекайте, десь було від Петра про покриття тестами. Де ж воно є? Так багато питань тести. В чаті. Тести, ну, для Кафки потрібно інтеграційні. У нас для цього побудований власний невеличкий інтеграційний фреймворк. По суті, у нас використовується CircleCI, тобто теж докеризована пайплайн-система, CI-CD пайплайн-система, і вона підтримує багато докерів в рамі одного пайплайна. Відповідно, ми в докері піднімаємо Kafka Instance. Докер в реєстрі лежить Confluent Kafka Image, який ми юзаємо на продакшені. Відповідно, Ruby Application пише, він же звідти консюмить і перевіряє. Ми зробили невелику лібу, яка от дозволяє законсюмити обратно то же саме сообщення, потім по тій же схемі, і звірити, да, що от end-to-end пройшов. Основному інтеграційні тести, їхня ціль – перевірити відповідність схемі, тому що коли створюється топік, йому здається схема, а коли меседж продюситься, Кафка валідірує постійно, чи меседж, Avro меседж відповідає цій схемі і відсікає невалідні. От, тому, по суті, ми просто перевіряємо, що наш код досі мейнтейнить правильну схему як на продюсері, так і на консюмері, насправді. Окей, яке у ваших мікросервісів покриття тестами? Теж питання від Петра. Це треба до нашого любимого тімліда. Воно росте. Давайте, по-перше, воно росте. Є різне. Є ужасно, є більш-менше. Є прям норм. Поэтому... А це не без цифр не зрозуміло якось. Кожен ужасне буде по-своєму. 50 точно є. Є і 15, є і половина. Ні, скажи краще число. Ти 15 залишиш, всі будуть думати, що нас скрізь 15. Все залежить від важності мікросервісу, на самом деле. Якщо він... что-то критичное делать, то там покрытие достаточно высокое. Если это такой какой-то проходной сервис, то там и покрытие, собственно. Давай, число, сестра, число. 85%. Мы стремимся к этому числу, но сейчас 82%. Тоже лучше. Ну, это арспеками, это на интегрейшн, интегрейшн и кавридж. Так, как раз теж Петро запитував. Добре, ще останнє таке питання від Петра. Як у вас з документуванням? І, відповідно, як нова людина знаходить відповіді на... Документація класно працює. От в плані тому, що у Кафки є UI від Кафки, від сторонніх сервісів. І оця штука з схемами, так ми на неї покладаємося. У нас, по суті, якщо нова, ну, домінну модель, тут багато питань, я так розумію, про домінну модель було. Коли ця модель росте в ширину, вона, по суті, документована в топіках. В топіка є схема, і цим все сказано. Тобто тобі, коли... От, прилітає задача, треба додати якісь там купони. Да? Ми там, ага, пішли по Google, пошукали серед 200 топіків топік з купонами, знайшли один, другий, третій, подивилися, який самий головний, в нього, як правило, побільше партішенів, подивилися його схему, зразу вже підконектились, ми навіть не йдемо до команди, яка його строїла, просто
скачали собі схему, приконектились до топіка, скачали інфу, все. Ну, на конференції завжди можна пошукати якісь новніші, але їх, в принципі, саме з кавкою небагато. Ну, от, з Node.js така штука, яку, чесно, стидно було за Node.js, але ми на неї напоролись. Ну, що поробиш?